Макс і черепаха. Макс. Яка черепаха. Черепаха, паха-паха. Крокодил не може з'їсти. Ні, як вона і панцир є. Диви, вона траву їсть. Як вона жере траву. Обалдіти. Ти бачиш, як вона як корова? Може це корова? Може. Бачиш, як вона їсть траву? Диви. Хрясь. Не трогай, не трогай. Панцир ніби як... не знаю що. Який? Диви, не стук, чого ти не стукаєш? Не вдома ні маленького. Диви, як їсть. Диви. Бляха, який в неї пан язичище. Вона тебе боїться. Це з'їш? Ні, вона сухої трави не їсть. Там є решетка.